Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра, и благодатной погоды. Тема сегодня очень важная. Она касается погоды осени 2023 года. У нас уже был прогноз, общий прогноз на осень 2023 года и на сентябрь месяц отдельный. Но мы сегодня будем говорить о другом. Если точнее, то нас будут волновать именно осадки, влагозарядка почвы с помощью осадков для посева озимых культур и для садовых растений. Это очень актуально. И прежде чем мы получим ответ на этот вопрос, давайте вспомним наш прогноз погоды на осень. Мы тогда рассказывали, что Земля и все, что на ней находится, живет в океане космических влияний, передатчиками которых являются планеты Солнечной системы. Каждая планета, движущаяся по своей орбите, вбирает и испускает энергию. Каждая планета – это передатчик энергии с определенной длиной волны, необходимой для поддержания порядка в Солнечной системе. И еще один важный момент – о котором следует помнить. Мы, Земля и вся Солнечная система, находимся в периоде смены эпох. Меняется все – материя, климат, растения, животные и мы сами. И это изменение помогает нам пройти, помогают пройти все участники Солнечной системы, все планеты и звезды. И только знание астрологии раскрывает, открывает нам ответы на вопрос погоды. А теперь давайте вернемся к погоде осенью 2023 года. Нас интересуют осадки, и сейчас попробуем их найти. Итак, сентябрь по западной астрологии. Что здесь мы имеем? Солнце в знаке Земли, Дева, до 23 сентября, а затем переход в знак Весы. Дева – знак Земли, Весы – знак воздуха. Воды пока нет. Марс, который очень влияет на погоду в сентябре, в стихии воздуха, снова же в Весах. Солнце и Марс создают такие условия, что на Землю идут потоки прохлады. Они проносятся очень быстро, работает стихия воздуха в полной мере. Во многих странах и регионах уже были прохладные дни и даже ночи с заморозками. Об этом свидетельствуют ваши сообщения. Еще один активный участник организации погоды. Мы уже знаем с вами, какие планеты влияют на погоду. Так вот, мы не назвали еще Венеру. Венера находится весь сентябрь в знаке Лев. Она будет постоянно дарить нам вот такие теплые периоды до 9 октября, аж до следующего, до конца следующей первой декады следующего месяца. Юпитер, Уран и Плутон находятся в знаках Земли, а Сатурн и владыка всех вод Земли Нептун находятся в знаке Рыбы. Но все эти планеты ретроградны, они вообще ни на что не влияют. Мы уже это исследуем несколько лет, наблюдаем, как эта энергия работает. Не работает, хотя, казалось бы, знак стихии воды. Поэтому делаем вывод. Сентябрь переменчивый, с вкраплениями холода, где-то заморозками, но он, самое главное, сентябрь будет сухой. И уже есть, вы в этом убедились. Осадков или совсем мало, или вообще будут отсутствовать. А теперь обратимся к ведической астрологии. В сентябре Солнце в знаке Лев до 17 сентября, а затем перейдет в знак стихии Земли в знак Дева. Марс весь сентябрь в знаке Дева, стихия Земли. Венера в знаке стихии воды. Вот здесь знак стихии воды. Где-то, может, и будут осадки, но их будет очень мало. Ведь в это время планеты-помощники в организации погоды на Земле, Юпитер в Овне будет, Сатурн в Водолее. И они еще и ретроградны. То есть они остаются в стороне от организации погоды на планете Земля. Как вот ни крути, с какой стороны ни заходи, ни подходи, осадка в сентябре
как кот наплакал. Идем дальше. Октябрь. Первая десятидневка может подарить бабье лето. Но холодные потоки воздуха из Атлантики, у нас Солнце и Марс в весах, и вот все чаще будут приносить нам заморозки и холодные потоки. А вот осадков в первой половине октября будет очень мало. И только с 12 октября Марс окажется в стихии воды, в знаке Скорпион. А уже с 23 октября Солнце также перейдет в знак Скорпион, стихия воды. Венера во второй половине месяца будет в знаке Девы, стихии Земли. По ведической астрологии Солнце и Марс будут находиться в соответственно в знаках Земли в Деве и в стихии воздуха в знаке Весы. Венера будет во Льве, здесь вообще не пахнет осадками. Остается у нас ноябрь 2023 года. Солнце и Марс в знаках стихии воды. Вот уже запахло водой. И это будет первая половина месяца. Венера в Деве до 8 ноября, а затем перейдет в знак Весы. По ведической астрологии в первой половине ноября будут властвовать стихии воздуха. Солнце и Марс будут в Весах. И здесь же у нас еще будет стихия Земли. Венера будет в Деве, а это стихия Земли. Только вторая половина ноября может подарить осадки. Но Марс в ноябре ретроградный. И особо на осадки нечего рассчитывать. Наши постоянные зрители, подписчики после этой информации уже поняли, потому что мы эти прогнозы делаем уже несколько лет и уже ждут и понимают, что осень, теперь точно знаем, в некоторых регионах ожидается с очень мизерным количеством, ну, маленькое количество осадков, ну, а в некоторых регионах может вообще не быть осадков, от слова «вообще» будет просто без любых осадков, хотя тучки будут на небе пролетать. Зная, что осенью будет воздушная и почвенная засуха, нам, земледельцам, нужно использовать эту информацию для блага своих садов. А тем, кто сеет озимые культуры, лучше посевы сместить на октябрь. Особого внимания требуют сады. Если не провести основательную влагозарядку в приствольном круге деревьев, кустарников, корневая система не сможет подготовиться к зимовке. Поэтому нужно в сентябре-октябре провести поливы садовых растений в дни стихии воды и земли. Прошу именно в эти дни проводить поливы, чтобы почва капитально напиталась влагой и корневая система растений продолжала свое развитие и затем могла выстоять в это сложное наступающее время зимы. И обязательно, пожалуйста, подкормите садовые растения калийными удобрениями. Многие осенью используют минеральное удобрение суперфосфат и другие сухие минеральные удобрения. Если вы их рассыпете вокруг дерева или кустов, ягодников, не поливая при этом основательно приствольный круг, то удобрения не дадут никакой пользы. Еще раз напоминаем, поливы сочетайте с подкормками только в благоприятные дни. Агрогороскопы на сентябрь поливов и подкормок уже есть. На октябрь будут до конца сентября. Мы обязательно их подготовим и выставим. Что ж, предупрежден, вооружен. Знания дают нам возможность принять правильное решение и в нужное время помочь растениям выстоять в это сложное время перехода из эпохи в эпоху и в это сложное время, когда планеты не могут в определенных знаках подарить вот эти вибрации, волны, влаги. Ну что ж, мы сегодня видео на этом завершаем. Дальше у нас будут видео, посвященные исследованию погоды уже в зимний период. Но вот сегодня у нас вот такое видео, которое посвящено осадкам. И посвящено той обстановке, которая нам дает вот эти погодные условия. Мы с вами грамотные, уже мудрые земледельцы, и мы с вами знаем, что теперь
Не просто погода сваливается на наши градусники, а ее формируют помощники нашей планеты Земля, все участники Солнечной системы. И это очень важно. Что ж, вам здоровья, выдержки и терпения и благодатной погоды. И до новых встреч на нашем канале. Пока-пока. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра! Сьогодні дуже важлива тема, і багато питань у нас вже по цій темі. І вона стосується погоди восени 2023 року. Якщо точніше, то нас цікавлять опади та необхідна живильна волога для ґрунту, під посіву зимових культур та для садових рослин, щоб вони гарно підготувалися до зими. Перед тим, як ми отримаємо відповідь на ці питання, давайте згадаємо наш прогноз погоди на осінь 2023 року. Ви у нас постійні вже підписники, глядачі, вже дуже навчені, багато знаєте, вивчаєте, тому, я думаю, все буде як і далі, як і було раніше, і надалі буде зрозуміло, про що ми говоримо. І ось ми зараз розпочинаємо цю розповідь. Ми вам вже розказували про те, від чого залежить погода. Коротко нагадуємо, наша планета Земля і всі, хто живе на ній, знаходяться в цілому океані космічних впливів, хвиль, приймачами та передавачами, яких є планети Сонячної системи. Кожна планета по-своєму впливає, але є окремі планети, які найбільше впливають на погоду на Землі. І кожна планета, рухаючись по своїй орбіті, приймає та відправляє певну енергію. Кожна планета – це передавач енергії з певною довжиною хвилі, необхідної для підтримки порядку в сонячній системі. Тобто все в космосі працює по законам Всевишнього, по законам Першотворця. Нагадаємо ще один важливий момент. Наша планета та вся сонячна система знаходяться зараз в періоді зміни епох. А це значить, що все змінюється. Матерія, земля, рослини, клімат. І ми, самі люди, всі це почувають уже на собі. Всім жителям Землі, саме планети Сонячної системи, допомагають пройти цей складний період змін. Тільки знання астрології саме зараз надає самі важливі і самі цінні підказки для розуміння, що коїться з погодою, з кліматом. Перейдемо до планет, які будуть і вже, які формують, тому що ми вже більше половини вересня з вами пройшли, і ми зрозуміємо, що ж нам подарять планети, які енергії будуть через планети дані на Землю, і яка буде погода. І нас тільки хвилює зараз дуже важливе питання – волога. Вересень по західній астрології виглядає так. Сонце в знаці стихії Землі в Діві до 23 вересня, а потім перейде в повітряні Терези. Марс, який добряче впливає на погоду, у вересні в стихії повітря – в Терезах. Сонце та Марс в названих знаках створюють такі умови, що на Землі переміщуються з Атлантики прохолодні потоки. Вони рухаються дуже швидко. Так працює стихія повітря. Тому у багатьох країнах та регіонах все більше і більше проходять холодні потоки. І зараз вже знаємо, що позаду були прохолодні ночі, навіть з невеличкими мінусами в деяких країнах. Є ще один активний учасник організації погоди на планеті – це Венера. Якраз вона і дарить теплі дні та короткочасні теплі періоди у вересні та до 9 жовтня. Юпітер, Уран і Плутон знаходяться в знаках Землі, а Сатурн та повелитель всіх водних ресурсів Нептун знаходяться в знаці Риби, але
ці планети ретроградні і зовсім не впливають на погоду. Ми вже декілька років аналізуємо стан ретроградних цих планет, вони не впливають. Тому вересень так і буде продовжуватися з прохолодними ночами та ще й теплими днями. Але до кінця місяця ще можуть бути заморозки. Ми з вами розглянули енергії планет в знаках після аналізу і бачимо, що опади, згідно з західною астрологією, відсутні або ж в окремих регіонах будуть незначними. А тепер звернемося до ведичної східної астрології. У вересні Сонце буде в знаці Лев до 17 вересня, а потім перейде в знак стихії Землі, в знак Діва. Марс весь вересень також в знаці Діва, знак стихії Землі. І тільки Венера буде в знаці стихії Води. А помічники погодних умов Юпітер буде в Овні, Сатурн в Водолії, і вони ретроградні. Десь якщо і будуть опади, то незначні. Як не крути, з якої сторони не заходь, опадів у вересні буде, як кіт наплакав. Наступний місяць – жовтень. Перша декада може подарити бабине літо, але холодні потоки повітря з Атлантики, Сонце і Марс, знову ж таки, в терезах, а це повітряні маси, все частіше і частіше будуть приносити холод та заморозки. А ось опадів буде в першу декаду зовсім мало. І тільки починаючи з 12 жовтня Марс попаде в стихію води, і він в цей час перейде в знак Скорпіон. З 23 жовтня і Сонечко перейде в знак Скорпіона. Венера в другій половині жовтня буде в знаці Діва, стихія Земля. По східній ведичній астрології Сонце та Марс будуть знаходитися відповідно в знаках стихії Землі, Діва, та в терезах. Це стихія повітря. Венера буде в знаці Лев, стихія вогню. Тут взагалі навіть не пахне опадами. Залишається ще один місяць осені – листопад 2023 року. Сонце та Марс будуть знаходитися в знаках стихії води в першій половині місяця. Венера в Діві до 8 листопада, а потім перейде в знак Терези. Згідно з східною астрологією, в першій половині листопада буде на Землі домінувати стихія повітря, а саме Сонце та Марс будуть в терезах. Венера буде в Діві, стихія Землі. Тільки друга половина листопада може подарувати сухій Землі опади. Причому Марс в листопаді ретроградний. Тут також до великої кількості опадів не можна готуватися. Наші постійні глядачі-підписники після озвучення такої інформації вже зрозуміли, що осінь буде з мізерною кількістю опадів, а в деяких регіонах їх може не бути взагалі. Знаючи, що восени буде повітряна та ґрунтова посуха, нам, трудівникам землі, необхідно коректувати посіви озимих культур. Краще посіви змістити на жовтень. Особливої уваги потребують сади. Якщо не провести ґрунтову влагозарядку в приствольному колі дерев та ягідних кущів, то коренева система не зможе підготуватися до зимівлі, а зимівля буде складною. Тому у вересні-жовтні необхідно провести поливи садових рослин в дні стихії води та стихії землі, щоб ґрунт добре наситився вологою і коренева система рослин продовжила свій розвиток. І обов'язково підживіть сад калійними добривами. Багато садівників використовують восени для підживлення під коріння мінеральні сухі добрива, особливо популярний суперфосфат. Якщо ви розсипаєте сухі мінеральні добрива під деревами та корчами і не польєте приствольне коло дерев кущів, то добрива не дадуть ніякої користі, а може й бути все навпаки. Нагадуємо, що необхідно поливи проводити разом з підживленнями в сприятливі дні. Агрогороскопи поливів та підживлень на вересень вже є на каналі. До кінця вересня будуть агрогороскопи і на жовтень. Таким чином, після аналізу погодних умов,
Тобто енергії планет в окремих знаках ми отримали несприятливу картину для вегетації садів та озимих культур. Така інформація допоможе нам правильно організувати необхідні агроприйоми для збереження рослин до кінця цього року та в наступний 2024 рік. Необхідні поливи. Ну що ж, наше відео добігає кінця. Нам залишається побажати всім здоров'я, витримки та терпіння і обов'язково гарної погоди. До нових зустрічей на нашому каналі!